Коли наступає холод, необхідно вчасно захистити свій організм від інфекційних захворювань. Лікарі рекомендують цілий комплекс превентивних заходів, які забезпечать попередження інфекційних захворювань. Як тернополяни оберігають себе від легких простуд – відповіді у сюжеті. Ну, я думаю, що потрібно, по-перше, тепло вдіватися, ну, закалятися, звичайно, ну, і пити гарячий чай. Думаю, все. Як захистити організм від легкої застуди? Найперше, мені здається, це профілактика. Перше, треба вітаміни їсти, вітаміни пити, не переохолоджуватись, тепло вдягатися, підвищувати імунітет не тоді, коли він вже впав і коли ти вже захворів, а ще попереджувати застуду і думати наперед. Ну, це складне питання, як захистити. Я думаю, що як приходить простуда, це вже пізно захищатись. Треба його захищати постійно і в кожного свої способи. Яким способом користуєтесь ви? Я вранці випиваю каву, викурюю сигарету і так захищаюся. 100 грамів обов'язково треба. Не тільки не переборщити. Кажуть, за 100 грамів йде там і півлітра. Ні. 100, ну 150 – от сили. І це допомагає. Ну, вдіватися, ну, не знаю навіть що. Не контактувати з хворими. Ну, багато причин. Як кому? Стараюсь не засуднити. Якщо вже є така проблема, якими методами ви лікуєтеся? Ну, я не знаю, стараюсь профілактика, що не було застуди. Часник, цибуля. Народними. Від простуди треба їсти багато чеснику, цибулі тепер осінь, щоб не захворіти, і фізкультурою займатися побільше. Легка застуда, чай, лимон, імбір, нарізати, пропарити рушником, голову накрити. І за один вечір все знімає, і мед і молоко на вечір. Вітаміни їм більше. Чи користуєтесь ще якимись методами захисту? Тепло вдягаєш. Їм багато, як би сказати, вітамінів, тим більше зараз вітамін С, щоб не захворіти якби простуди або грипом. Багато овочів, фруктів, правильно харчова, якби цей, як сказати, їжа, правильна харчова їжа, ну, як, ну і тепло вдягатися.